Останнім часом у ЗМІ шириться інформація про те, що невакцинованих дітей не прийматимуть до навчальних закладів. Ми вирішили з'ясувати, чи і справді це так. Стаття 19 закону України про охорону дитинства звучить так: кожна дитина має право на освіту. Держава гарантує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Разом з тим, стаття 49 передбачає: кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. А в статті 50 йде мова про те, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Тож яка стаття Конституції є пріоритетною? Лікарі переконані, що керуються в першу чергу тими, які гарантують людині право на здоров'я. Ми не повинні забувати, що є в Конституції стаття 3, котра гарантує життя і здоров'я, честь і гідність як вищу соціальну цінність кожної людини. Тому вона є пріоритетною, і захист життя, і захист здоров'я, він є більш пріоритетним, ніж освіта. 6 вересня був підписаний спільний лист Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я з питань запобігання складної епідеміологічної ситуації з кору в Україні, в якому рекомендується розглянути можливість відсторонення невакцинованих дітей від навчального процесу. Каталізатором цих подій став спалах кору, який спостерігався в нашій країні на початку року. Тоді ж і виплила кількість невакцинованих людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна увійшла до переліку країн, де рівень вакцинації від усіх дитячих інфекцій нижчий за 50%. У 2016 році лише 45% дітей в Україні зробили щеплення від кору. Повторну дозу вакцини отримали лише 30% дітей. Лікарі кажуть, що низький рівень вакцинації, слабкий імунітет – основні причини поширення хвороби. Інфекція вражає не тільки дитяче населення, а і фактично до 30-35 років. І є в нас по Україні, захворіло більше 30 тисяч людей, а з них 13 випадків летальних. Але щоб ви знали, що померли і двоє медичних працівників, молоді медсестри, померла й молода вчителька. Тому безпосередньо загроза несеться будь-кому, хто не має імунітету. І на рахунок вакцин. Зі слів медиків, в Україні вони є, і їхня якість не підлягає сумніву. Всі вакцини, вони проходять міжнародний контроль, вони всі є якісними. Знов-таки хочу сказати, що йде потрійний контроль, тому що і контроль на заводі при виробництві, і безпосередньо при поставці в країну, і потім уже перед роздачею на місця. Кожна вакцина контролюється. Лікарі запевняють, вакцини є у достатній кількості, і щоб пройти щеплення, треба звертатися до педіатрів та до своїх сімейних лікарів.